Вітаю! В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми будемо говорити про простудні захворювання, які можуть загрожувати Сумщині цієї осені, зокрема про грип та ОРВІ. Сьогодні до нашої студії завітали начальник відділу організації Держсанепіднагляду Головного управління Держсанепідслужби в Сумській області Валентина Тищенко. Добрий день! Та лікар-інфекціоніст Сумської обласної інфекційної клінічної лікарні імені Красовицького Володимир Рябіченко. Добрий день! Вітаю вас! І тож перейдемо до нашої теми. Скажіть, будь ласка, які найголовніші міжсезонні недуги? Ну, зазвичай осінь характеризується у нас активізацією епідемічного процесу грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, на які, якщо аналізувати структуру всієї інфекційної захворюваності взагалі, припадає до 94% всіх інфекційних захворювань. Тобто масштаби, ми розуміємо, такі великі. Щороку у нас зазвичай хворіє від 12 до 16% населення області. Тому, в принципі, ну, якби серед найважливіших актуальних питань інфекційної захворюваності в період, що настав і на найближчих, скажімо так, 4-5 місяців, у нас саме грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. А чим же відрізняються грип від гостро-респіраторних вірусних інфекцій? ОРВІ. ОРВІ і грип, вони відносяться в групі респіраторних інфекцій. Однако вирус грипа виділен в окреме захворювання в связи з тим, що він має определену клінічну картину, а возбудители ОРВІ їх більше 200 различных. Тобто і грип, по большому счету, має чіткую сезонність. Тобто ми найбільш часто бачимо увеличення заболіваємості в январі-февралі місяці. ОРВІ же регіструється в течение всього года примерно в одинакових случаях. А чи є якісь причини, чому грип активізується саме у січні-лютому, понад усе? Найбільш значимим фактором є все-таки це більш холодний період року, це скупченість населення, тобто найбільш часто в цей період люди максимально контактують друг з другом, що створює предпосилку для швидкого розпространення інфекції. І традиційно ми бачимо, що в течение 2-3 місяців, як після того, як з'явився даний вірус, формується якийсь колективний імунітет і даная вспышка или данный эпидемический подъем приводит к снижению заболеваемости. И в очередной сезон, начиная с декабря, с января месяца, мы опять видим зачастую вызванный другими уже штаммами вируса гриппа. Але ж у людей побутує така інформація, що інфекційні захворювання найбільше розповсюджуються саме за плюсової температури, там 0, плюс 5, що саме така погода більше сприяє розповсюдженню. Дозвольте, я відповім на це питання. Справа в тому, що ну, якби це не тільки така думка побутує, віруси респіраторної групи, зокрема вірус грипу, найбільше не люблять ультрафіолетового промінення, тобто сонячну погоду, віруси гинуть швидше, а те, що ми говоримо про 0 плюс 5 в зимовий і в осінньо-зимовий період, це зазвичай така, ну, якби по-русски виразиться, слякотна погода, така, коли починаються дощі, коли знижується температура, от і в хмарну погоду, коли недостатньо ультрафіолетового промінення, вірус грипу має таку, ну, якби більш сприятливі умови для того, щоб існувати і для того, щоб вражати контингенти, які підвержені цьому риску захворювання, а йому підвержені практично всі ми, ну, якби, якщо не виділяти окремі групи медичного та епідемічного ризику, на які увага більш така прицільна і про які ми назвемо, можливо, пізніше трошки. А чи може застуда переходити у грип або ж навпаки? Чи є якийсь зв'язок між цими захворюваннями? Застуда – це захворювання, яке пов'язане саме з застудними, з охолоджуючими факторами. Тобто це захворювання, які можуть виникати при перебуванні в холодних умовах, при протязі вітру. А грип – це хвороба, яка викликана саме певним вірусом. І, тобто, і має картину, клінічну картину певного захворювання. Чітку. А які ще є шляхи зараження грипу? Володимир Вікторович, продовжуйте.
Шляхи зараження грипу – це типова крапельна інфекція. Тобто зараження відбувається при безпосередньому контакті з хворою людиною, при кашлі цієї людини, при недотриманні елементарних умов перебування з даною людиною. Тобто через, також через краплі слизу, при передачі, можливо, через забруднені руки, при тісному контакті з хворою. А як себе оберегти, якщо контакт з інфікованим неминучий? Наприклад, хтось із родини захворів, або ж колезі вдома не сидиться і ходить кашляє на всіх. Як бути? Не потрібно дотримуватися певних правил при необхідно дотримуватись певних правил при догляді за даною хворою, за даним хворим. Тобто необхідно можно по-русски тогда уже? Так, продолжите, пожалуйста. Значит, смотрите, необходимо придерживаться определенных правил. То есть это соблюдение масочного режима, это частое мытье рук. То, что мы рекомендуем, это, конечно же, влажные уборки помещения, это проветривание. То есть эти все факторы приводят к тому, что не происходит передача. Передача именно через грязные руки, через слизь, которую больной выкашливает, вычихивает. Наиболее часто происходит передача вируса на большие, на значительные расстояния, до 3-5 до 6 метров. Поэтому тесный контакт с данным больным, конечно же, это фактор, который приводит к заражению и к массовому заражению многих, особенно если данный больной не соблюдает условия пребывания, если он не находится дома, а посещает работу или ездит в транспорте. Таким путем происходит максимальное число заболеваний новых людей. Хотілося б застерегти в доповнення від носіння масок взагалі масово і, скажімо так, поза межами приміщень. Тому що зазвичай маска, особливо одноразові маски, які продаються в аптеках, вони певною мірою захищають оточуючих від тої мікрофлори, яка є у людини, яка цю маску надягла. Тому що на вулиці їх використання взагалі недоцільне, бо ми розуміємо, що повітря охолоджене, людина, видихаючи повітря, тепле через верхні дихальні шляхи, якби маска зволожується в результаті цього і стає не просто фактором запобігання, а швидше фактором перенесення цієї інфекції. Тим більше, якщо не дотримуватися правил особистої гігієни і, скажімо, руками, якими ти зняв цю маску, потім доторкнутися ще до якихось інших частин відкритих тіла, особливо на обличчі, то дуже велика вірогідність занести цю ж інфекцію якби ще раз собі. Тому, будь ласка, дуже виважено підходити до використання цих масок. Краще, звичайно, якщо вдома є хворий, як сказав Володимир Вікторович, то краще цю маску все-таки одягти і при догляді, при безпосередньому догляді її використовувати. А на вулиці, тим більше на роботі, це не є доцільним. Маски, там у них, здається, строк тривалості, строк придатності ледь не година-півтори, тобто досить короткий термін. Ефективний захист, так, 2 години, кожні 2 години її треба замінювати, або щонайменше в побуті, якщо використовувати, то прасувати гарячою прасочкою для того, щоб знищити ті мікроорганізми, які є. Але краще все-таки замінювати або прати її, тобто якщо вже ми маємо хвору людину в сім'ї, то краще запастись певною кількістю цих масок, щоб їх не просто праскою знезаразити, а для того, щоб їх можна було замінити, виправши ретельно і висушивши, і потім пропрасувавши. Але маска – це не панацея, як допоміжний засіб, ми про неї говоримо. Як один з елементів. А таке питання з філософської категорії, чому ж люди все ж таки хворіють? І вакцинації стільки вже є, і купа засобів, заходів робиться. Якщо ми говоримо про грип, то це найбільш мінливий збудник інфекційних захворювань, які взагалі існують. І враховуючи те, що цей збудник здатен до такої швидкої мінливості, угнатися за його змінами практично неможливо. Тому кожний епідсезон у нас
зазвичай циркулюють нові штами збудника грипу. Коли вони набувають дуже великих таких епідемічних властивостей, виникає пандемія, яку ми спостерігали в останній 2009-2010 році. Коли у нас це карантин, пандемія – це коли хворіє переважна більшість населення. Тобто, це не, коли не виходимо, як ми говоримо про 12-16% населення, яке хворіє протягом такого епідемічного сезону з жовтня по квітень місяць, а коли хворіє значно більша кількість людей. Тобто, всеохоплююча така пандемія. Тоді був новий вірус грипу. До речі, він ще циркулюватиме і в цьому сезоні, але, на щастя, у нас до нього вже сприйнятливість менша, бо багато людей проконтактували з цим збудником і мають до нього певний імунітет. Але щороку виявляються якісь нові штами вірусу грипу, які додають нам клопоту в цей епідемічний сезон. І в цьому році, в цьому сезоні планується, а очікується циркуляція двох із трьох вірусів нових, відносно нових. І тому, ми також очікуємо підйому епідемічного, але зважаючи на те, що один із них нам добре знайомий, значну інтенсивність поки що не говоримо. Чи відрізняється перебіг захворювання у дітей та дорослих? Зачастую течение одинаковое, что у детей, что у взрослых. Однако у детей чаще могут развиваться осложнения, связанные с вирусом гриппа, то есть развитие бактериальных инфекций, той же пневмонии, которая является наиболее частым осложнением. Также такие же осложнения чаще мы видим у лиц пожилого возраста. У других категорий, в отличие от того гриппа, который был в 2009-2010 году, где все-таки максимум осложнений было характерно особенность данного вируса в том, что были как раз у лиц молодого возраста. Зачастую все-таки таких характерных различий, особенностей не имеет течения. Какие взагалі основные симптомы гриппа? Заболевание начинается остро, то есть больной может указать не только день, когда он заболел, но и час, когда заболел. То есть это резкое повышение температуры. Температура редко бывает ниже 38,5-39 градусов. Обычно это 39-39,5, выраженная головная боль. Причем локализация данной головной боли – это лобно-височная область, это светобоязнь, это ломота в мышцах, суставах. То есть явные признаки интоксикационного синдрома. Он при гриппе выступает на первое место. Другие проявления, скажем, заложенность носа или боль в горле, они как-то выходят на второй план. Зачастую это все-таки интоксикационный синдром, он более выражен. Остальные все явления, связанные с осложнением гриппа, либо с присоединением других инфекций, основная клиническая картина и повышение температуры, конечно, с потрясающим ознобом. Это классические проявления гриппа. Які наслідки грипу ймовірні? Найбільш часто к осложнениям грипу относятся бактеріальні інфекції, це воспаління легких, як я вже сказав, пневмонії, це различные синусити, це отіти, це пієлонефрити, то есть пораження почек, различные абсолютно бактеріальні інфекції, які активізуються при пораженні вірусному, вызванное гриппом. И кроме того, еще может быть ускладнение сбоку сердцево-судинной системы. Также осложнения, которые связаны с интоксикацией, да. Это и поражение центральной нервной системы могут быть редко, но возможно интоксикация центральной нервной системы. Это осложнение со стороны сердечно-сосудистой системы. Это наиболее частое осложнение. А чи є взагалі летальні наслідки? Чи помирають від грипу люди? Помирають від грипу люди. В тому сезоні, про який ми говорили у нас в області, в 2009-2010, на щастя, це останні випадки у нас були летальні. Це було 22 хворих, які померли, і працездатного віку зазвичай. Минулого року в підсезоні в Україні були зареєстровані летальні випадки у Вінницькій, Львівській, Донецькій, Запорізькій області. Наша область, на щастя, ця біда оминула. У нас всі хворі видужали. І якби ми відслідковуємо, щотижнево моніторимо ситуацію з захворюваністю зараз, і в тому числі тяжкими формами перебігу захворювання, в тому числі пневмоніями, бо після 2009 року у нас до них, така більш прицільна увага, то наші, якщо і були якісь трошки більш тяжкого перебігу, то, на щастя, всі хворі живі, всі хворі вилікувані.
так змалку звикли, що грип – така не страшна хвороба, звичайно, про яку ми чуємо на кожному кроці, а виявляється, що не так воно все й просто. Не так все просто. Як лікуватися? Як застерегти себе? Ну, напевно, давайте зразу як застерегти, а лікуватися трошки пізніше. На сьогоднішній день безальтернативним варіантом запобігання ускладнень грипу є вакцинація виключно. І це особиста профілактика того, хто вакцинується в плані не захворіти, і особиста профілактика в плані ускладнень. І якщо ми говоримо про організовані колективи, то охоплення 70 і більше відсотків членів цих організованих колективів – це колективна профілактика, тобто в цьому колективі передача інфекції зводиться практично до мінімуму. Є зареєстровані вакцини, вони на кожний сезон, от чому питання було, що щороку вакцинуємося. Щороку і потрібно вакцинуватись, бо захист від певного антигенного складу забезпечується на рік. Потім через рік антигенний склад вакцини змінився, і вона вже не буде захищати від... дуже рідко бувають ситуації, коли один і той же штамовий склад циркулює там протягом 2 років підряд. Так, це дуже рідко буває. Зараз у нас залишився минулий штам, але один із трьох. Пощастило. Частково, можливо, від пандемічного штаму вакцина торішня захистить, але від 2 наступних, можливо, і ні. Тобто вакцинацію потрібно проводити щороку, так, звичайно. І у нас є групи ризику, які ми виділяємо. Це групи медичного ризику. Володимир Вікторович вже згадував про хворих з серцево-судинними системами, хронічна патологія, про осіб похилого віку, про дітей організованих колективів, і в тому числі закритих організованих колективів. А є групи у нас епідемічного ризику, це такі як медичні працівники, персонал закладів освіти. Ну і ті, хто приймають участь у, скажімо так, локалізації, ліквідації масових всяких захворювань, це ті, хто професійно найбільш підпадає під ризик захворювання, крім медичних працівників лікувально-профілактичних закладів. Тобто такі групи ми даємо їм першочергове сфера обслуговування, там МЧС, працівники Міністерства внутрішніх справ. Тобто ті, хто має контакт професійний з великою кількістю людей і має більший ризик інфікуватися. А також ті люди, які зобов'язані чи щопівроку, чи щороку проходити медогляди, так? Як контролюються медогляди? Вакцинація від грипу. Вакцинація у нас планується щороку контингенти. Вже цього року планування попереднє проведене. У нас підлягає зобов'язкових контингентів. Я не рахую тих, хто захоче вакцинуватися за власні кошти. З обов'язкових контингентів у нас підлягає щепленням більше 10 тисяч осіб. В області, так. Тому вже ця робота попередня проведена. І як тільки вакцина надійде в мережу, а вона вже ось має надійти, ці люди почнуть вакцинуватись. У нас переважно це проводиться за кошти місцевих бюджетів в області, якось зазвичай. І одним з досягнень нашої області те, що імунізуються діти соціально незахищені, це закриті колективи інтернати для дітей, зазвичай, і інтернати для соціально незахищених осіб дорослих. Це те, де обласна державна адміністрація якби щороку забезпечує цих осіб безкоштовним щепленням. А ще які форми види профілактики є, окрім вакцинації? Что касается гриппа, то, конечно, вакцинация стоит на первом месте. Другие формы – это соблюдение элементарных гигиенических правил. То есть это, опять-таки, мытье рук в первую очередь, поскольку перенос вируса с поручня маршрутки или троллейбуса на свои слизистые оболочки – это прямой путь по заражению вирусами и гриппа в том числе, и других острых респираторных вирусных инфекций. Конечно же, это если уход за больным – это масочный режим, это проветривание помещения, это влажные уборки. То есть все эти мероприятия должны быть соблюдаться и для профилактики заражения тех же лиц, которые ухаживают за данным больным. А еще хотелось
хотілося би звернути увагу на те, що теж традиційні наші рекомендації, вже, напевно, ті, хто нас систематично, регулярно дивиться, то вже, мабуть, це їм і набридло трошки. Але ми завжди говоримо, от почався якийсь сезон холоду, одягайтесь, будь ласка, по погоді, одягайте своїх дітей по погоді. Як не перегріваючи їх, так і не переохолоджуючи їх. Я хотіла про це запитати, як матусям формувати? Тобто здорові варіанти закалювання, вживання там якихось фітонцидних чаїв чи фіточаїв. Тобто те, що не специфічно, але трошки зміцнює імунну систему як дітей, так і дорослих, це завжди вітається і дає якийсь певний позитивний результат. Тобто, такі ще рекомендації прості. Те, за чим доводилося спостерігати особисто, коли матусі кутають дитину на вулиці плюс 15, а дитина вже з шарфіком, з шапочкою, і потім ця дитина щомісяця хворіє, то як тут, де ця межа? Перекутати і не докутати. Цю межу для себе кожна мама, напевно, визначає сама. Тут не може бути універсальних рекомендацій, тому що кожна мама знає свою дитину краще. Але я ж говорю, розумні межі дотримання, як не перегрівати, так і не переохолоджувати. Вже ж якийсь альтернативний варіант кожна мама для себе, я думаю, знайде. Якщо все ж таки не догледіли, не допрофілактикувалися, як лікуватися? Володимире Вікторовичу. Первонаперво больной с гриппом или ОРВИ, конечно, должен находиться в домашних условиях. Ему не нужно ехать в поликлинику, то есть он должен вызвать врача на дом, поскольку это и риск заражения других людей, и риск осложнений для него же самого. Поэтому, что касается противовирусных препаратов, зачастую они не используются ни при ОРВИ, ни при гриппе. Если это тяжелые формы, тогда, конечно, может рассматриваться вопрос назначения противовирусных препаратов при гриппе. Также это достаточно должно быть питье, больной должен находиться, использоваться постельный режим, применять жаропонижающие препараты. Но в любом случае они должны быть назначены врачом, тот, который осмотрит данного больного и примет решение о использовании тех или других средств. Конечно же, помещение, как я уже говорил, для профилактики должно быть не прогрето до максимума, то есть должно быть увлажнено, охлаждено. Это максимально благоприятные, комфортные условия для пребывания данного пациента и предупреждение распространения инфекции в квартире или в доме. Также препараты, которые могут способствовать уменьшению воспалительных процессов, в той же можно закапывать капельки в нос, можно полоскать горло любыми антисептиками, препаратами, а также те назначения, которые даст доктор. При гриппе и ОРВИ зачастую использование антибактериальных препаратов не показано. И они зачастую не требуются. Если есть уже осложнения какие-то, то опять-таки антибактериальные препараты должны быть назначены лечащим врачом. Все ж таки, лікарські засоби занадто дорогі. Чи є якісь секрети народної медицини, можливо, якісь чаї? Що це має бути? Малина, калина? Чи цього недостатньо? Чи можна вилікувати одними там чаями, припустимо? Ці всі средства можуть бути використані. Звісно, в плані хорошого пиття, в великому кількості гарячого пиття, пожалуйста, ці всі трави, звісно, повинні бути використані в качестві жаропоніжаючих і патогонних средств. Але якщо температура все-таки превышает 38,5-39 градусов, конечно же, жаропонижающие средства используются. Хочу обратить внимание, что некоторые препараты, которые традиционно могут быть использованы или используются для снижения температуры, в частности, не буду говорить название препарата, но тот же действующее вещество немесулит. Он при повышении температуры он противопоказан. Это обезболивающий препарат. Другие препараты, того же парацетамола или ибупрофена, конечно, это наиболее оптимальные препараты для снижения температуры в возрастных дозировках, которые также, опять-таки, устанавливает врач. Нас залишилося зовсім мало часу до кінця. Валентино Вікторівно, так, за хвильку детальніше. Розкажіть, будь ласка, про прогнози грипу на цей осінній сезон, осінньо-зимовий.
ті прогнози, які зараз ми маємо, нам його, їх надає для країн Північної півкулі Всесвітня організація охорони здоров'я, свідчать на сьогоднішній день про те, що епідемічний процес у нас буде, ну, якби традиційний за останні 3 роки, тобто він буде середньої інтенсивності. Ми не очікуємо тяжких підйомів захворювання, але зазвичай очікуємо першу хвилю захворювання десь на початку грудня. І друга, яка більш традиційна для нашої області, це кінець січня, початок лютого. В першому сезоні будуть зазвичай циркулювати віруси грипу А, так засвідчує практика вірусологічно, а в другу хвилю вже набувають віруси грипу Б. До речі, наша лабораторна служба щороку виділяє віруси від хворих, і в цьому плані якби ми спрацьовуємо нормально на лабораторну діагностику цих респіраторних інфекцій і грипу. Тому в таких спірних випадках і на початку епідемії лабораторні дослідження будуть проводитися, ми розшифруємо епідемію. В принципі, тяжких, як ще я розказала, підйомів ми не очікуємо за прогнозами, будемо боротися. Будемо сподіватися, що ваші прогнози стануть реальністю. А я хочу побажати нашим глядачам не хворіти та залишатися з обласним телебаченням. На все добре.